Крым. Как это было? Тизер к фильму с таким названием презентовали в украинском кризисном медиацентре. В нем настоящие истории офицеров, солдат и матросов, которые во время аннексии не изменили присяги на верность Украине. В фильме рассказывается, как это было и где сегодня служат герои независимой. Фильм продолжительностью 1,5 часа создает группа украинских кинематографистов. Презентация ленты запланирована на конец года. Історія Криму і анексії очима тих, хто це бачив, хто був безпосередньо учасником цих подій, вона буде розповідатися саме через сьогодення цих військовослужбовців. Ми постарались показати і стараємося показати не тільки військовий аспект подій, які відбулися в Криму, але й, напевно, морально-політичний і суспільно-етичний якісь моменти, які не менш важливі в плані тому, з чим люди стикнулися. Моральний тягар вони несли і несуть по сьогоднішній день.